Вузька проїжджа частина під арками залізничного мосту поблизу шостого магазину не один раз провокувала затримку проїзду автотранспорту. Відтак, дорогу тут вирішили розширити, на що із міського бюджету виділили близько 960 тисяч гривень. Почали роботи із арки, що пропускає транспорт від вулиці Збаразької на вулицю Крушельницької. Для цього там перекрили рух автотранспорту. По завершенні візьмуться за сусідній проїзд мосту. У підсумку обіцяють, рух автомобілів під кожною із арок буде у дві смуги. Кожна полоса буде мати ширину 3,50 і звуження тротуару буде до 80 см. Тротуар буде відгороджений від проїжджої частини огорожею висотою більше, ніж 2 метри. Тобто буде йти спочатку металева огорожа, а вище буде металева сітка, яка буде унеможливлювати потрапляння дитини, там будь-якої людини випадково під рух, тому що тротуар буде вище. Але ми робили заміри, ви можете подивитися по тій частині. Тут на одного пішохода проїжджає 10-15 транспортних засобів. Відповідно, можна трошки пожертвувати шириною тротуару заради того, щоб трафік тут покращився. На час робіт із розширення дороги під арками залізничного мосту без незручностей не обійшлося. Продовж дня тут затори, оскільки рух під аркою, яку взялися розширювати, перекрили. Транспорт під мостом пропускали лише із центру в напрямку вулиці Збаразької. Водіям наразі пропонують інші транспортні розв'язки. Рух транспорту буде здійснюватися по вулицях за руткою Чехова, і слідуючий напрямку в'їзду буде по вулиці вояків дивізії Галичина. Також у зв'язку з ремонтом дороги буде перекрита вулиця Галицька. Як альтернативу також радять їхати через міст, який з'єднує вулицю Руську та проспект Степана Бандери. Ми спеціально від 10-ї години ранку почали роботи, щоб час пік встиг пройти. Але, як правило, перший день дуже складний, тому що водії перед тим, як собі планувати поїздку, якщо він їздить кожен день по цьому маршруту, він собі не замислюється. Тому звертаємося до всіх водіїв, коли зараз плануєте маршрути по місту, розраховуйте на проїзд по мосту Руська-Бандери, розраховуйте на проїзд вулиці Заруткою, але пробуйте уникати цього перекрестя. Зрозуміло, що незручно. Сигналять людям дискомфорт, але ми мусимо це перетерпіти, щоб потім було кращі умови для проїзду. Завершити розширення першої арки залізничного мосту планують за 7 днів. Обіцяють працювати і в суботу, і в неділю. За стільки ж сподіваються розширити і проїзд під другою аркою. На заваді термінам може стати несприятлива погода. Ця ділянка в низині, тож сильний дощ додасть неабияких труднощів, що вплине на тривалість робіт, каже Владислав Стемковський. Водночас остерігаються натрапити під час роботи на підземні комунікації міста, які не позначені на карті, але можуть тут бути. Це теж додасть у часі. Якщо ж обійдеться без несподіванок, за 2 тижні рух під залізничним мостом, який слугує транспортною розв'язкою вулиць Збаразька, Бродівська, Крушельницької, вояків дивізії Галичина і Галицької, мав би не лише відновитися повністю, але й стати вільнішим.